Пересилайте гроші рідним та близьким за допомогою вебсайту компанії Кантор. Зайдіть на сайт kantor.ms.ca та оформіть своє замовлення всього за декілька хвилин. На сайті натисніть «Make your money transfer now». Заповніть дані відправника. Далі вкажіть, куди і кому ви хотіли б переслати гроші. Залишилося тільки вказати суму в обраній валюті та обрати зручний для вас спосіб оплати. Ваш отримувач зможе отримати гроші в банку вже наступного робочого дня. Кантор – ваш надійний фінансовий партнер.